Український Крим має голос. І цей голос гучний. Зейнеп Ягяєва, акторка театру і кіно та керівник танцювальної студії «Ільхам», згадує часи роботи на кримсько-татарському радіо «Мейдан ФМ» та розповідає про сьогодення, коли у часи окупації Батьківщини голос кримських татар закликає світ до підтримки вже на міжнародних майданчиках. На радіо «Мейдан» я попала з моїм чоловіком. Ми разом з телеканалом ЕТР приїхали до Києва під час окупації Криму. Виникла ідея програми, літературно-музичної програми «Ільхам Намет». Я пропонувала тоді йому цей проєкт. Ну і так почався мій шлях на радіо. А так як ми люди мистецтва, що ми можемо робити під час таких подій? Я дуже не люблю, коли кажуть, що культура, мистецтво поза політикою. Це не так. Це все політика. Політика – наша музика, політика – наша література, поезія. І вся наша культура – це політика. І слово має дуже великий поштовх. Ну, що можна казати? Да, це зброя, це наша зброя. Слово, музика, дія на сцені. Це все наша зброя. І слово можна, і дією, і музикою можна сказати багато. Для того, щоб наш голос чули не тільки в Україні, а й далеко в наших діаспорах, і насамперед в Криму. Це був меседж наш, що ми продовжуємо боротьбу. І люди були, і зараз люди розкидані по всьому світу. І тому ми повинні це продовжувати. Ми продовжували свою боротьбу вже потім в Європі. Ми переїхали в Бельгію до початку ще великомасштабної війни. І нам прийшлось доносити до людей уже в Європі, до європейців, хто ми такі, знайомити їх з нами. А як ви знаєте, мова музики не потребує перекладу. В Європарламенті ми мали голос і розмовляли про наших політв'язнів. Це теж боротьба. Якось так, якщо глянути, то наш народ завжди в боротьбі. І, на жаль, я хочу сказати, що я була дитиною 5 років, ми переїхали коли в Крим. Я в Криму виросла, я дитина Криму. І тому я несу свій Крим, свій дім, завжди ношу з собою. Це складається з нашої культури, знову хочу сказати, з поезії, з музики. Ми були багато де з виступами і в Туреччині, і в Німеччині.
в Бельгії. І завжди це ми бачили в очах людей, кому доносили цю музику, поезію нашу, ми бачили велику зацікавленість. Зейнеп Ягяєва та її родина проживали та розвивали кар'єру в Європі. Проте навіть не маючи змоги повернутись до рідного Криму, все одно повернулись до України, попри Велику війну. Зейнеп пояснює, Україна – це також моя велика мама. Да, Бельгія, там безпека, там все, захист, все нормально, але ж це не наш менталітет, не наша мова. Я сама виросла в Криму і жила під час українського Криму, так? І тому, тобто я виросла, і все моє становлення, да, як вже молодість моя, дитинство, молодість, все в мене, я чула українську мову в Криму. Ми жили, я ж кажу, ми вже давно, з 75-го року в Криму, і тому для мене це все не чуже, це все своє, да? Це моя батьківщина теж. Крим моя надбатьківщина, да? Це мої коріння, і це моє все. А Україна – це моя теж велика така мама. І тому, я ж кажу, я з дитинства слухала дуже багато українських пісень, класику перечитала українську, в мене на слуху дуже багато. Тому дуже тягнула. Да, додому їхати не можна, бо там окупанти, повернутись сюди, на другу батьківщину, да, велику батьківщину, це було таке рішення одноразове, да, в нашій сім'ї. І тут наша донька, вона, до речі, працює в філармонії, вона музикант теж, віолончелістка. Ну і питань не було, ми повернулись, і я можу сказати, що просто не на годину, не на хвилину я не пожаліла про таке рішення. Сьогодні Зейнеп Ягяєва живе у Львові та є активною учасницею кримськотатарської місцевої спільноти. І крім реалізації своєї професійної творчості, вона розвиває нове покоління танцюристів кримсько-татарського танцю. Зазначає, серед її учнів не тільки кримські татари і також не тільки діти. Крім виступів, ми виступаємо з концертами, да, в органному залі, в Палаці Потоцьких у нас був концерт. Часто проходять концерти в музеї Соломії Крушельницькій. І прийшов такий час, я задумалась, а якщо зібрати дітей, і не тільки дітей, я подумала, що я ще можу, чим я ще можу познайомити, да, тут місцевих львів'ян, і що буде їм цікаво. В наших виступах, да, в фестивальних таких виступах були майстер-класи кримсько-татарського танцю. І я побачила така зацікавленість, да, у українців до наших танців. І тоді я вирішила відкрити школу танців кримсько-татарських. І це вийшло. В групі не тільки представники кримських татар, да? Дитяча група, да. Там тільки
кримськотатарські діти і змішані сім'ї. А вже доросла група, там є і українці. І дуже добре виходить, я б сказала. Я просто радію від того, що наші танці танцюють українці. І вони від цього просто кайфують.